Мешканка квартири Наталія Дорчинець розповідає, її квартиру на останньому поверсі п'ятиповерхівки і раніше до ремонту затоплювало через слухове вікно на даху. І постійно чорно було, і грибок був. І ми його виводили, сушили, постійно двері відкривали, коли літня погода, сонечко. В лютому минулого року, каже жінка, кількарічний ремонт закінчили, а 25 квітня вночі після сильного дощу квартиру затопило. Через це віконце аварійне до нас затікала вода цілу ніч, просто на цей потолок текла вода, і ми, це був другий день Пасхи, і ми зранку викликали, звернулися в ЖЕК номер один. Ну, зараз він УМК «Центральна» називається. Після кількох безрезультатних звернень до комунальників, говорить жінка, звернулася до департаменту інфраструктури міста. Після обстеження помешкання в червні їй надали письмову відповідь, в якій зобов'язали УМК «Центральну» відшкодувати кошти та відновити ремонт. Гроші 844 гривні нам повернули в рахунок квартплати. Дотепер пошкоджений ремонт ніхто нам не відновив. І ми чекали, чекали. І з жовтня ми просто перестали платити квартплату. Ну, поки не буде відновлено пошкоджений ремонт. Через несплату з жовтня управляюча муніципальна компанія надсилає попередження про відключення електрики та водопостачання. Власниця квартири говорить, консультувалась із водоканалом та обленерго і з того дізналась, що такі листи попередження є неправомірними. Я телефонувала на гарячу лінію, розказала свою ситуацію, що ЖЕК мені погрожує відключити в моїй квартирі воду та світло. Мені сказали на гарячій лінії, що вони не мають права, так як у нас немає заборгованості і в нас контракт підписаний з ними, а не з ЖЕКом. Директор управляючої муніципальної компанії «Центральна» Ігор Білокриницький, коли ми прийшли до нього отримати роз'яснення, давати коментар відмовився, проте взяв контакти і сказав, що зателефонує в інший день. Заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська в коментарі Суспільному сказала, комунальники готові в будь-який час прийти і відновити ремонт. Коли дасть доступ сьогодні мешканка до квартири, скажу одразу, що люди, які проводять відновлювальні роботи, мають спецформу і розуватися під дверима квартири вони не будуть. Наталія Дорчинець каже, комунальники до неї не приходили. Наталія Вітковська приходила разом з Білокриницьким, своїм підлеглим. І вона, я запропонувала вдягнути тапочки або одягнути бахіли. Вона обрала бахіли, вона вдягнула на ноги бахіли, а Білокриницький сказав, що у вас коврів немає, я не буду роззуватися. Я також йому пропонувала бахіли, він не захотів. Адвокат Андрій Місяць говорить, власниця квартири має право подати до суду. Цивільний кодекс України чітко передбачає, що шкода зобов'язана бути відшкодована особою, яка її заподіяла, якщо ця особа не доведе, що заподіяння шкоди сталося не з її вини. Якщо не сплачена квартирна плата, воду чи світло включити не можуть. Бо це різне. Квартплата, так звана, це за експлуатацію, а вода і світло, то вода – це інша організація, світло – інша організація. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.